Роботи на будівельному майданчику ведуться вже 11 місяців. І якщо раніше будівельники здебільшого працювали над каркасом нового терміналу, то зараз активно працюють і навколо об'єкта. Вокруг здания идем водой канализации, там две воды, две канализации, ливневая, фосфекальная. И сейчас основной упор тоже закрытие контура, подача временного тепла, чтобы можно было продолжать работу. На прилеглій до терміналу території також кипить робота. Тут зараз встановлюються та монтуються допоміжні споруди – насосна станція, система газопостачання та інше. Вже перейшли навіть до благоустрою тієї території, яка буде між тими допоміжними об'єктами і основним залом. Там буде у нас дві стоянки, одна тимчасова, одна довгострокова, десь до 100 місць, 96-98. Так що все йде по плану. Після огляду прилеглої території проходимо всередину. Зараз будівельники завершують спорудження внутрішніх стін і перегородок терміналу. Влаштовують теплоізоляцію та алюмінієвий каркас прозорих конструкцій фасаду. Крім того, розпочався наступний важливий етап будівництва – монтаж склопакетів вітража. Фінансування є, роботи ведуться. Працює так, по інформації, близько 130 чоловік зараз працюють в дві зміни. Перебоїв і по фінансуванню, і по обладнанню, і по матеріалам ніякої немає. Далі піднімаємося на дах терміналу. Треба зазначити, що під час ходьби відчуття дуже незвичні, адже дах м'який. Два слої утеплення, два слої утеплителя 240 мм, і зверху сплавляється сіка. А от ці от лужиці, які залишаються на поверхні? А ці лужиці залишаються, тут ще додаткові три воронки будуть встановлені, ага, для збору води. Якщо, як кажуть, каблучками не ходити, то десь 30 років буде, як кажуть, вірно працювати на благо цього аеропорту. Взагалі, під час зведення терміналу використовується чимало новітніх технологій, зазначають будівельники. Крім якості, у такого підходу до роботи є ще один великий плюс – строки здачі об'єкту. Основа – це бетонні, зрозуміло, залізобетон, а все інше – це стеклопакети, сендвіч-панелі, ну і кришу, яку я вже, про яку ми з вами вже це казали. Так що новітні технології, вони дають змогу сьогодні набагато швидше будувати. Будівництво нового терміналу йде за планом, зазначають представники компанії-підрядника. Які плани на ближайше время? Работать? Не, понятно, що работать. Работать, плани на ближайше время? Ну от ми, як говориться, на річницю вийдемо на 14 грудня. Закритий контур і внутрішні роботи з теплом внутрі терміналу. Запорука успіху – наявність стабільного фінансування, кажуть підрядники. І з цим проблем немає. Зараз вже чекають на поставку нового обладнання, яке почнуть встановлювати одразу після завершення оздоблювальних робіт. Коли закінчуємо? В следующем году. Хорошо. Вопросы какие-то? Вопросов нет. Если можно с погодой решить. Через неделю. Все, да, Валерий, спасибо. Как раз. Дарья Купліченко, Костянтин Грушко, ТВ5.